Вечір гномів. Тишком-нишком, чапи-лапи в капелюхах, як гриби, гноми шастають ночами, чапи-лапи, сніг хрипить. Ідуть вони один за одним, невдоволено сопуть. Сварять зорі, сніг, погоду, і котів, і довгу путь. Звісно, їм таки не з медом, ніч коти, ще й мерзнуть вуха, червоніють між заметів чудернацькі капелюхи. У торбинках гноми ті носять сонне конфеті. Лиш сипнуть шибки віконні, дітям сняться сни казкові. В них носи смішні, червоні, і хода у них чудна. Але ти не бійся, доню, як побачиш їх з вікна. То для них страшна образа. Пробурмочуть, що за смішки, і розсержені одразу перетворяться на шишки. Тишком-нишком, тишком-нишком.